Сергій Ян, ультрамарафонець, ініціює та бере участь у забігах на різні дистанції. Запевняє, щоб мати гарний настрій та самопочуття, потрібно лягати спати о 21-й, а прокидатись о 2-й годині ночі. Доброго ранку вам, а можливо для вас це вже й день, якщо ви прокидаєтесь о 2-й годині ночі. Ну і мене дуже зацікавив вас, ваш пост. Минулого разу, коли ви до нас приходили і розповідали про ультрамарафон на 50 кілометрів, то також виставили світлини про те, що разом із сином лягаєте рано спати, прокидаєтеся так вночі, я б ще сказала. Для звичайних людей, мабуть, це дуже незвичайно. Чому це? Як це? Чи давно ви такий режим дня собі установили? Це почалося у мене около 2 років назад, коли я перейшов на растительне питання, коли я почав бігати, коли я почав очищати свій організм. І це приходить, в принципі, автоматично, коли організм повністю настроєний по законам природи, як нам природа дала наш організм. Якщо ми його очищаємо, тоді він приходить, йому потрібно менше сна. І, відповідно, він живе більш розслаблений організм. Тобто ми багато сильно тратимо енергії в протяжении дня, то есть поэтому мы спим, для того, чтобы восстановить эту энергию. Но если мы живем более расслабленно, то есть дышим расслабленно, бегаем расслабленно, ходим расслабленно, работаем расслабленно, соответственно, мы потребляем меньше энергии. Но самое большое потребление энергии это приходится на пищеварение человека. То есть чем он питается? Если он питается легкой едой, да, соответственно, у него затраты энергии идут очень маленькие. Если он питается сложной едой, тяжелой едой, переварится эта пища 8 часов. То есть, соответственно, 8 часов у вас идут постоянные энергозатраты. Это самые большие энергозатраты у человека. Поэтому если облегчить пищу, тем вы сокращаете сон. Скращається автоматично. Ну, погодьтесь, такий режим дня він не для кожного, тому що в нашому сучасному світі, коли потрібно все встигнути, і, ну, якось ми звикли вже лягати спати пізно, прокидатися з першими проміннями. Ви правильно говорите, це діло привички тільки. У нас все діло привички. Є плоху їду, привичка, плохі привички. Це все привички. Також можна привити хороші собі привички. Мабуть, все ж таки потрібно спробувати, тому що от з власного досвіду знаю, якщо я лягаю спати о 8 годині, то автоматично о 4-й годині я прокидаюся. Тобто це, мабуть, якесь вже організм відчуває, що потреба сну вже... Да, уже не нужно, цикл закончился сна, а мы заставляем его опять спать и просыпаемся по будильнику, а по будильнику мы прерываем цикл сна и, соответственно, мы просыпаемся не выспавшиеся. И тем более, когда мы просыпаемся после восхода солнца. То есть за 20 минут до восхода солнца солнце переходит ту черту, когда оно начинает давать энергию людям. И много мы видим, когда встречают солнце люди и получают энергию от него. Ну, то есть, там, или прана назвать ее, да, можно, или энергию солнца. А ще я знаю, що кажуть, що якщо прокидаєшся до світанку, то прокидаєшся значно з кращим, в кращому настрої, якось легше прокидатися, ніж коли думаєш, я ще, в мене ще годинка є поспати, я можу поспати, а потім вже так важко після цієї годинки прокидатися, якби ти цілу ніч не спав. Да, тому що ми просипаємося вместе з сонцем, оно нам дає енергію. То есть и до обеда, до 12 часов, до пика, оно нам дает постоянную энергию. И в этот момент лучше заниматься, лучше учиться и все остальное. Но не вечером. Вечером оно уходит спать. И мы должны готовиться ко сну. Кого ви, можливо, вже надихнули дотримуватися такого режиму дня? Я знаю, що ви разом із сином іноді практикуєте. Да, син знаходиться на тому ж питанні, як і я, плюс-мінус. І він ложиться в 9 часов спать, як і я. То есть, и он просыпается часто ночью и говорит, я не хочу больше спать, но детям надо чуть побольше сна. И женщинам. Ну, тому що, мабуть, діти ж зараз, які особливо йдуть до школи, і вони ж не можуть в обід лягати спати. Так. Плюс вони ростуть ще. Коли варто, можливо, якщо ніколи такого режиму не притримуватися, розпочинати, можливо, кому вже обов'язково вже прямо з завтрашнього дня розпочати, переглянути свою дієту? Тут от іменно в комплексі все і працює. Здесь нужна дієта, здесь нужна, ну, как бы это не дієта, я б сказав би, нормальне питання більше. Це має бути щось психологічне, тобто людина сама має захотіти? Я думаю, да, в любом случае, ну, все люди живут для того, чтобы быть счастливыми, здоровыми людьми. То есть нездоровый человек, он не может быть счастливым. И нездоровый человек не может иметь здоровый сон. Поэтому нужно нормализовать именно питание, физнагрузки, статику, это статические упражнения, которые без движения, медитации, например. И тогда все нормализуется автоматически. И сон, как бы, и здоровье.
соответственно. Угу. Тобто все поступово. Починати потрібно все ж таки з харчування правильного, конечно, так? Звісно, це 80% залогів нашого фізичного тіла. Можливо, якісь поради, що, від чого краще відмовитися взагалі? Лучше убрать, конечно же, мясную продукцию всю, потому что она как бы не несет энергетическую ценность. И в чем проблема еще ее, в принципе, обработанной еды там, с химикатами, да, как у нас сейчас вот, очень много с химией потребляется. То есть очень много продуктов распада, то есть это токсины. И, соответственно, сна не будет, если организм отравленный. Почему нельзя есть после 6 часов вечера? Потому что не успевает перевариваться, если еще токсичная еда, то токсины отравляют организм, и он не может просто спать. Поднимається уровень інсуліну в крові. Ввечері ще потрібно знати, що їсти, тому що можна з'їсти яблучко на ніч, а потім ще так хотіти салати, їсти. Салати в основному. Тобто салати, тому що вони піднімають уровень інсуліну в крові. А якщо піднімається уровень інсуліну в крові, то блокуються всі процеси. Це відновлення нервної системи, відновлення, в принципі, всього функціоналу нашого тіла. А именно это происходит с 9 до 2 ночи. Слушайте, ну а хлеб мучный, там можно там пирожки какие-то, чи такого також не бачите? Нет, конечно. А там же ж немає м'яса, там пирожки з картоплею. Там є сахар. Є сахар, соль. Добре, з харчуванням розібралися. Потім фізичні навантаження. Що це має бути за фізичні навантаження? Починати ранкову рухунку робити. Це должен бути дуже легкий бег, який именно заряджає енергією, а не забирає її. Краще починати от перші спроби бігти зранку, протягом дня чи все ж таки ввечері? Утром. Зранку? Сонце дає нам енергію до обіду, тому до обіду треба займатися. Ну, мабуть, щоб зранку бігати, це дійсно потрібно дуже рано прокинутися, або ще й вночі прокинутися, поснідати, а потім бігти. У мене вже не утро, тому... І потім вже після того, як дали якісь фізичні навантаження, ми можемо вже приступати до того, як нормалізувати свій сон, так? Да, завтракати. Завтракати, опять же, енергетичними продуктами. Енергія знаходиться там, де попадає сонце. А сонце попадає, це зелень, овочі, то есть фрукти, бобові, зернові. Це все жива їжа, де іменно присутствує прана. Жива енергія. Як ви гадаєте, чи от сон із нашим настроєм якось пов'язаний між собою? Чи відчуваєте ви, що коли виспалися, тоді у вас більше кращий настрій? Ну от смотрите, з 9 до 12 ночі встановлюється нервна система. Якщо ви в той момент не спите, з яким ви настроєм проснетесь? Тому і всі проблеми у людей. Вони не висипаються ніколи. І це все накаплюється, накаплюється і переростає в болячки. А буває у вас таке, що ви, наприклад, з якоїсь тієї чи іншої причини у вас збився от режим? Звикли лягати о 9, так, але ж є різноманітні причини. Я себе дуже погано чувствую. От розкажіть нам. Можливо, не варто так сильно різко переходити на такий режим? Ні, ну не в плані, що дуже погано, що я не можу рухатися. Я можу все робити, але состояние намного хуже. Тобто менше енергії. Меньше позитивного какого-то мышления, да, то есть говори. Это такое более разбитое состояние. Это, в принципе, состояние 90%, наверное, или больше даже людей наших планеты. Поэтому вот в таком состоянии я просыпаюсь. А скажите, а коли не можно, мабуть, ввечері лягати спати? Тому що я знаю, як кажуть, багато сонечко приспиш, голова буде боліти. Нельзя спать на закате. Ага. То есть солнце должно зайти, и тогда, в принципе, 2 часа где-то после захода солнца. Из власного досвіду також можу сказати, що якщо прокидатися рано, то особливо о 3-й годині ночі, о 4-й годині ночі, то більше встигаєш зробити до ранку, тому що нічого не відволікає, всі ще сплять, а ти собі спокійно можеш залізти в соціальні мережі, знайти собі потрібну інформацію, і зовсім ніхто не пише. Це краще час навчатися, на самом деле. От студентам це якраз це і потрібно. Потому что ты просыпаешься со светлой головой, с ясной, не забитой еще за целый день. И вот этот самый момент, когда нужно именно обучаться на рассвете солнца. Медитировать, обучаться. Так, і займатися спортом. Робимо висновки. Потрібно переглянути своє харчування, потрібно додати якісь фізичні навантаження і, звичайно, вже нормалізувати сон. Краще лягати о 9, а там, коли організм попросить прокидатися, так тоді і прокидатися вже разом з ним. Ну що ж, дякую вам, що ви до нас завітали, дякую, що дали таку корисну інформацію. Я переконана, що нашим глядачам було корисно дізнатися, і вони обов'язково долучаться, будуть використовувати цю інформацію активно.